Сонко, диспетчер Шмідт. Доброго дня, керівник Сартанської ВЦ Курчий Олександр. Доброго. Хочу повідомити, що близько 10:00 стався артобстріл селища Сартана, його північної частини, внаслідок якого було пошкоджено газорозподільну станцію, яка живлить селище Сартана природним газом, також пошкоджена підстанція Касьянівка та лінії ЛЕП 110 кВт. На щастя, це нереальна ситуація, легенда командно-штабних навчань, у яких взяли участь всі екстрені служби Маріупольського району. Підрозділи ДСНС, Нацполіції, Нацгвардії, а також представники швидкої медичної допомоги, аварійної газової служби та електричних мереж тренувалися в умовах максимально наближених до реальних. Ці учення, мабуть, було як повторення тих подій, які були в Сартані, починаючи з 2014 року. И, наверное, даже когда я смотрел, как проходят мероприятия, и возвращались те картинки и крутились в голове, когда были реальные обстрелы поселка Сартана. Эти учения очень важны для нас, потому что, к сожалению, мы сегодня находимся на линии разграничения. За задумом навчань відбувся артилерійський обстріл північної частини Сартани. Керівник військово-цивільної адміністрації одразу повідомив всі екстрені служби. Одночасно був розгорнут штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Одним із перших на місце виклику прибули підрозділи ДСНС. Піротехнічний розрахунок одразу приступив до обстеження кількох ділянок території на наявність вибухонебезпечних предметів, наприклад, боєприпасів, що не розірвалися. Доповідь обстановку. Головне обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. ВНТ не виявлено. Зрозуміло, добре, повертайтеся до штабу. Далі до справи взялися вогнеборці. Три автоцистерни були залучені на гасіння пожеж, що виникли на газорозподільчій станції та на покрівлі гаражного приміщення. В той же час була отримана інформація, що снаряд зруйнував частину гаража і під завалами перебувають люди. Рятувальники за допомогою електричного розтискача та пневматичної подушки деблокували потерпілих та передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. Також свою частину роботи виконували поліціянти та нацгвардійці, аварійні бригади газовиків та електриків. Всі служби показали злагодженість та взаємодію. Ми сьогодні побачили злагоджену роботу всіх служб. Ми побачили, як саме в реальному часі голова ВЦА звертається до диспетчерських служб кожної організації, ДСНС, поліція, швидка допомога, ДТЕК, Маріупольгаз. Ми побачили, як вони швидко відреагували на ці звернення. Екстрені служби, да, спрацювали дуже добре. Хочу підчеркнути службу ДСНС і Нацполіції, які відпрацювали на отлично, і в цілому остальні служби, які були задіяні в учениях, теж відпрацювали удовлетворительно.
Від органів ДСНС було залучено до події 6 одиниць техніки та 29 чоловік особового складу. Це і підрозділи піротехнічних служб, які проводили розмінування, і ДСНСники, рятувальники, які гасили пожежі, а також рятувальники, які рятували людей. Загалом органи та підрозділи ДСНС впорались з поставленими завданнями на оцінку добре.